Така картина в Нікополі останнім часом не рідкість, адже місто чи не найбільше в Україні постраждало від негоди. Всього впало більше 200 дерев, а половина міста залишилася без світла. Це коріння у людський зріст разом із деревом вже четверту добу лежить поруч із будинком. Комунальники працюють в екстреному режимі. У прибиранні дерев задіяні 70 людей та більше 10 одиниць техніки. Втім, всюди просто не встигають. Тож допомагати взялися небайдужі мешканці, такі як Юрій. Ми убираємо безвозмездно, нічого з людей не беремо. Убираємо, тому що багато Нікополі пострадало. І навіть такі ситуації, що навіть в окнах тополя лежать, стекла, балкони повибивати. Люди дуже нам благодарні за це. А ось у наступному подвір'ї така тополя. Впала прямо на житловий будинок, повибивавши вікна. Та найбільше нарікань у районі та місті на відсутність електрики. Люди вже 4 доби у пітьмі. Пенсіонер Олександр Жартома каже, може демографічна ситуація трохи покращиться. Сусідам ходять, заряджають телефони. Взагалі, ні кіно, ні баб, як говориться, розумієте? Ось так живемо. Начальник Нікопольського РЕМу зазначив, що станом на сьогодні без електрики залишаються 5 тисяч абонентів. Масові заявки щодо відсутності електроенергії за сприятливих погодних умов планують опрацювати за 2-3 дні. Проте навіть за наявності додаткових бригад з Дніпра роботи просуваються повільно. Враховуючи, що динаміка знизилася, сьогодні планую включити, десь відновити електропостачання до 500 клієнтів. Частково з того персоналу відряджено працюють у місті, а основна частина пішла на район. У мене ще 28 ліній, які просто не оглянуті. В одному з дворів побачили розірвані дроти прямо на землі. Мешканці впевнені, що вони під напругою. Ну як, вод вирваний, все, провода під напруженням, який день лежать, хоча б відключили ті, що на землі лежать. Дозвонитися невозможно. Їхав в РЕС не пускають. Охрана стоїть, яка сказала: дзвоніть або пишіть на Фейсбук, як я напишу, якщо у мене немає інтернету. Доки спілкуємося, помічаємо двох хлопців, що гуляють біля дротів. Скажіть, ви обходите акуратно провода? Так. А ви знаєте, що їх не можна трогати? Так. Ви гуляєте все одно рядом? Так. На засіданні штабу з ліквідації наслідків негоди нас запевнили, що дроти у тому дворі безпечні. Вони відімкнені і напруги немає. Втім, обіцяли ще раз перевірити. Ну а мешканцям радять набратися терпіння, адже погоду, як відомо, не обирають. Ганна Черкащенко, Юрій Степура, новини 11 каналу.